Опалювальний період 2012-2013 року добігає кінця. У Димитрові відзначають, що бюджетні організації міста завдяки комплексу заходів з енергозбереження значно зекономили на теплозабезпеченні. Під час сесії ці гроші розподілили на найважливіші напрямки життєдіяльності міста. 450 тысяч гривен – это благоустройство города, в том числе уборка города, приобретение люков, озеленение, опиловка и свалки, разметка, приобретение знаков. Кроме того, 170 тысяч гривен – это проведение ямочного ремонта дорог. Під час другого питання своїм рішенням депутати звільнили з посади головного редактора, керівника редакції Димитровської міської газети «Родной город» Бориса Стебльова у зв'язку з його виходом на пенсію. На цю посаду ж призначили його заступника Максима Забєлю. Мер Димитрова Руслан Требушкін привітав Максима Сергійовича не лише з новою посадою, але й з успішним захистом дисертації та отриманням наукового ступеня кандидата політичних наук. Після урочистостей голова координаційного комітету самоорганізації населення В'ячеслав Сирота відзвітував про роботу своєї організації, зокрема про результати рейдів з виявлення адміністративних правопорушень. Все магазины, все предприятия города проверяются, я имею в виду те, которые находятся на территориях комитетов микрорайонов, выписываются предписания. 4261 предприятие было проверено, 1570 предписаний выписано, все они были устранены. Проверка автотранспорта 596 проверок, 200 нарушений было выявлено. Також депутати затвердили зміни до таких програм, як запобігання епідемії туберкульозу, боротьби з онкологічними захворюваннями та цукровим діабетом. По Димитровской ЦГБ на финансирование программы 25 тысяч, это идет на медикаменты, инсулины и таблетированные сахароснижающие препараты. Потребность в этих препаратах в зависимости от того, что выделяется нам субвенции с госбюджета или с областного бюджета. Була під час сесії дискусія стосовно благоустрою міста та підготовки до проведення суботників. Депутати, які неодноразово прибирали місто від бруду, розмірковували, як заохотити димитровчан підтримувати чистоту у місті. Виходить так, що мусор є, а ніхто його не бачить, ніхто не наказує. Є норма закону, є правила, згідно їх будуть виписуватися протоколи і будуть оштрафуватися через рішення адмінкомісії. Очільник Димитрова наголосив, що виходити на суботники все одно потрібно, аби показувати городянам позитивний приклад. А от тих, хто смітить, будуть жорстко карати. Тим більше, що з 1 квітня інспектори з благоустрою, активісти громадянського форуму відновили свою роботу.